Доброго дня, шановні українці! доброго дня, шановні глядачі! Я з вами український історик та журналіст Єршовець. в суспільстві зараз йде дискусія про економічне бронювання. Ну от у нас є такий євген дикий пухкий. Який дуже любить пінгвінів, так от Євген Дикий сказав: економічного бронювання не повинно бути. Жінки будуть виконувати чоловічу роботу, їздити на таксі, робити грузчиками в сільпо, водити трактори, збирати врожай. всіх чоловіків українських боєздатних потрібно вигрібти на фронт. Не 200 тисяч каже, дикий, а 500. Де їх взяти, дикі не пояснює? Чиновники, депутати, прихлібателі влади, силовики, ну він про них взагалі мовчить. Десь потрібно взяти 500 тисяч, але це ще не все. Але економічне бронювання починає активно в Україні іти. Іде е, великими кроками, сімімільними шагами по-російськи для російськомовних своїх підписників і глядачів. Так кого бронюють в першу чергу? Тих, хто на тракторі, тих, хто в, на водоканалі працює, в Чернівцях водоканал вже не може працювати, тому що майже всіх вигрібли в армію. І прориви, які в місті каналізації води, нема кому просто лагодити. А чиновників немеряно в Чернівцях. Коротше кажучи, кого бронюють першими? Не працівників водоканалу, не електриків, не трактористів, не селян, ні взагалі людей, які руками будують Україну, а не язиками сидять в кабінетах. Кого бронюють? Правильно, першими Працівників охоронних приватних структур. Приватні охоронні фірми по російській чопи частні охранне підприємства, по українськи приватні охоронні фірми. ПОП. Попи. Так оці українські попи і бронюються в першу чергу. Охоронці бронюють рідні, дорогі, здорових, молодих хлопців. Ну, я не, не знімав би це відео, якби не бачив днів 15-18 назад, як мінялися охоронці однієї з приватних фірм. Там 1,80 до двох. Мінімальна вага 90-100 кг. Там просто зміна приїхала 10 на 10. Там просто леви. І ці леви спокійненько собі охороняють. На фронт їх ніхто не бере. А брудкого калік хворих стариків вигрібають. Останніх. Так що. Україна майбутнього це Україна е, чиновників, депутатів, силовиків і приватних охоронців. А люди, які працюють руками, люди, які руками будують Україну, не потрібні. І якось так виходить з того, що у нас в Україні робиться. З того, що першими активно бронюють працівників попів, приватних охоронних фірм. Знаєте, от. Гірка така посмішка, мені плакати просто хочеться від того, що в Україні робиться. Але на превеликий жаль, крім того, що я розказую правду, більше не можу нічого зробити. З вами, Ігор Швець. Підписуйтесь на канал, дякую. До нової зустрічі!